Так, от зарядний порт виглядає таким чином. Так, тут збоку комунікаційний роз'єм, це вихід високовольтного кабеля, значить вхід от сюди, тобто сюди ви вставляєте саму зарядку або в народі весло, і повітря заходить через ці отвори з обох сторін, і ззаду стоїть вентилятор, який працює на видув. От я його тимчасово тут поставив, це той, який зламаний, ще старий, я ще його не повністю від'єднав, і це все закривалося, одною рукою незручно, це все закривалося такою решіткою. О, яка на чотирьох гвинтах тут кріпиться. По ідеї цей вентилятор працює на видув, тобто він видуває повітря, тому там і було багато листя всередині, бо він його затягує туди, а листя вийти не може через решітку. Ну от якось так. Після заміни несправного вентилятора та встановлення захисної решітки з потрібної сторони було проведено його перевірку за допомогою програми TechStream, активного тесту вентилятора охолодження зарядного порту індукційної зарядки. У наступному відео ми покажемо процес заряджання високовольтної батареї після заміни її деяких модулів.